Вітаю вас, друзі! Учора у Берліні завершилися дводенні переговори між американською, українською сторонами та представниками країн Європи і Великої Британії. Домовилися домовлятися на майбутнє для того, щоб напрацювати домовленості про те, як будемо домовлятися. У спільній заяві представників європейських країн зазначається, що вони зобов'язуються у майбутньому надавати Україні стійку та значну підтримку для створення своїх збройних сил, які повинні у мирний час залишатися на рівні 800 тисяч. Тобто, знову ж таки, підтверджується інформація про те, що Україна погодилася на обмеження чисельності власного війська, що є обмеженням нашого суверенітету. Ну а далі усе, що ми з вами вже і так знаємо. Буде створюватися коаліція охочих, але ці охочі, вони не дуже охочі в тому плані, щоб відправити свої війська безпосередньо на територію України. Буде створено якийсь механізм моніторингу та перевірки припинення вогню. Правда, так звана Росія не погоджується на припинення вогню, але кого це взагалі цікавить. Ну і, звісно, будуть інвестиції, буде допомога, колись потім, і країни підтримують вступ України до Європейського Союзу. Дякуємо. Нерозв'язаними, як і раніше, лишилися два питання. Одне із них – це гарантії безпеки для України. І останнім часом можна почути дуже багато копіуму про те, що от Україна отримає такі потужні, серйозні гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки, що їх можна буде порівняти із 5-ю статтею НАТО. Навіть польський прем'єр Туск про це сказав. Що Америка залучиться до надання гарантій безпеки для України таким чином, щоб у росіян не виникало жодних сумнівів, що американська відповідь буде військовою, якщо росіяни знову нападуть на Україну. Отже, в певному сенсі це нагадує 5-ту статтю, але я б не посилався прямо на 5-ту статтю, бо це може лише ускладнити подальші переговори. Прекрасна, чудова, велика, я б навіть сказав, велична заява. Дивіться, Сполучені Штати Америки нам наче як готові надати гарантії безпеки, такі ж, як, в принципі, якби Україна була в НАТО, але в НАТО Україну не хочуть приймати, щоб не надавати Україні таких гарантій безпеки, які ми могли б отримати, якби були членом НАТО. Та і зрештою, хіба у когось є зараз тверде, чітке розуміння, що Сполучені Штати Америки будуть європейських союзників по НАТО захищати у випадку збройної агресії? То чому ми тоді маємо повірити, що Сполучені Штати Америки своєю армією будуть готові захищати Україну? Мені здається, десь нас із вами, друзі, намагаються надурити. За даними західних медіа, Україна має якнайшвидше погодитися на пропозицію Сполучених Штатів Америки, в тому числі щодо гарантій безпеки, за кілька днів, інакше ця пропозиція буде відкликана, але разом із тим Україна має погодитися і на виведення своїх військ із території Донецької області і на визнання українських територій територіями так званої Російської Федерації. Американський президент Трамп учора сказав, що Україна і так вже втратила усю Донеччину. Якщо пропонується гарантія безпеки, який стимул Україні відмовлятися від території? Ну, дивіться, вони вже втратили територію, знаєте, чесно кажучи. Тобто територія втрачена. Мені здається, коли американський президент здійснював аналіз окупації території України, то він дивився приблизно на ті самі мапи, на яких Крим оточений океаном із 4 сторін. У реальності ж усе, як завжди, відрізняється дуже серйозно. І від заяв російських окупантів, і, звісно, від заяви Дональда Трампа. Deep State учора зробили дуже ілюстративне відео про те, що росіяни за 3,5 роки повномасштабного вторгнення змогли захопити близько третини Донецької області. І ще третина зараз перебуває під контролем Сил безпеки та оборони України. Позиція України незмінна. Ми не будемо визнавати території України російськими територіями. Це неможливо навіть із точки зору нашої Конституції. Це в принципі неможливо. І Україна не буде виводити свої війська зі своєї території. Але навіть якби теоретично ми на це б погодилися, навіть це росіян би не влаштувало. Вони знову почали повторювати мантру, яку озвучували ще до початку повномасштабного вторгнення. Це їхні нові вимоги. Считаем, что вот упомянутые мной предложения, которые мы еще в декабре 2021 года передавали США и НАТО, они в полной мере сохраняют свою актуальность и могут стать отправной точкой или одной из отправных точек
таких дискуссий. Давайте я поясню. У грудні 2021 року росіяни вимагали, щоб НАТО повернулося до кордонів 1997 року. Тобто йдеться вже не про те, щоб Україна не стала членом НАТО, а так звана Російська Федерація вимагає виключити із Північно-Атлантичного альянсу країни Балтії, Польщу, Угорщину, до речі, Румунію, Болгарію та не тільки. Якщо наші американські та й європейські партнери також вважають, що так звану Росію цікавить тільки і виключно Україна, то вони глибоко і дуже серйозно помиляються. Росіяни розглядають війну проти України тільки як початок іще більшої і ширшої експансії на захід. Захарова розповідає вже, що Польщу вигадав Ленін, дещо нагадує, а Лавров погрожує Європі і каже, що Росія вже в принципі готова воювати. Лондон, Париж, я не говорю уже про Прибалтику, возрождается теория и практика нацизма. Откровенно нацистские подходы. Если Европа решит воевать, ми к этому готові хоч сейчас. У цьому божевільному світі інколи доводиться повторювати, здавалося би, цілком очевидні речі. Спроби змусити Україну відмовитися від частини свого суверенітету, від частини своїх територій і змусити Україну вивести свої війська зі своїх територій не наближають мир, а тільки навпаки заохочують агресора. Реальний мир наближають лише удари по агресору, в тому числі стратегічного значення. Якраз учора одна із таких атак була. Ми поговоримо про неї ще детальніше, але зараз я закликаю вас підписатися на мій канал обов'язково і ще обов'язково долучайтеся до нашого збору «Конверт на перехоплення», щоб українське військо мало більше дронів-перехоплювачів для знищення шахедів. І тут кожна гривня, кожна копійка важлива. Посилання на збір я лишаю в описі до цього відео. Учора воїни Служби безпеки України здійснили зухвалу і унікальну операцію, вперше уразивши підводний човен підводним дроном. Сталося це у Новоросійську. Просто, вот, ну, на мой взгляд, какое-то катастрофическое безумие. Просто катастрофическое. Да как вообще такое возможно? Як стало відомо, учора Служба безпеки України застосувала підводний дрон SAP Sea Baby для того, щоб підірвати російський підводний човен класу «Варшавянка» у бухті Новоросійська. Судячи із кадрів, щонайменше кормова задня частина підводного човна отримала пошкодження, а за даними з моїх джерел, пошкодження отримав бронекорпус, він був пробитий і було підтоплено 2 відсіки. Не говорячи навіть про технічні аспекти цієї унікальної операції, я маю сказати, що підводні човни класу «Варшавянка» – це дуже жирна ціль. Ці мерзоти мають на борту торпедне озброєння, але що для нас із вами більш актуально, можуть запускати до 6 ракет «Калібр». Тобто це один із човнів, який причетний до вчинення воєнних злочинів та злочинів проти людяності під час російсько-української війни. І ще один момент, на який варто звернути увагу, це те, що дрон підводний пройшов досить значну дистанцію і зайшов у добре захищену бухту Новоросійська, де завдав удару. Для низки російських пропагандистів ці новини виявилися шоковими і через усі перелічені аспекти, і тому, що це відбулося у них фактично вдома, і ніхто не зміг завадити атаці Служби безпеки України. Ну і ще тому, що є об'єктивний контроль із камер відеоспостереження, які були розташовані на військовому штабі. Откуда у вас, у нас, вернее, такие утечки? Как это может быть спустя 4 года войны? Ну как это вообще возможно? Ну как? Я не понимаю этого совершенно. Ну просто этого нельзя понять. Где там контрразведывательное обеспечение? Ну как вообще это могло быть? Гарне питання. А як таке могло бути взагалі, що Україна, держава фактично без військового флоту, змогла загнати і знищити більшу частину Чорноморського флоту так званої Російської Федерації? Гарне питання. На офіційному рівні росіяни учора заявили, що це все фейки, це все неправда, не було ніяких ударів, не було удара по підводному човну, підводний човен не отримав жодних пошкоджень. Деякі пропагандисти почали казати, що є поранені, але усе ж таки підводний човен лишився цілим. Але я нагадаю, друзі, що те саме росіяни розповідали і свого часу, коли було фактично знищено підводний човен Ростов-на-Дону,
човну, який базувався у Севастополі, тимчасово окупованому. Звісно, човен, який уразили вчора, він не був знищений, але був серйозно пошкоджений. Ну а у даному випадку росіяни ще не отримали одну єдину методичку, тому поки що плутаються. Потому что есть мнение, что это искусственный интеллект. Но это же не искусственный интеллект. Подібні операції вже вкотре доводять. Україна може значно більше, аніж навіть сама Україна здогадується. Так звана Російська Федерація отримає іще низку болючих ударів, передусім спрямованих на те, щоб позбавити її спроможності продовжувати російсько-українську війну. Це не кінець, це тільки початок. Нехай росіяни здогадуються, чому ж війна прийшла до них. Знаете, постоянно где-то на юге России идет война. Это ужасно, если это так. Ну а зараз ми із вами маємо відмовитися від шкідливих ілюзій щодо того, що росіяни візьмуть і просто так припинять війну проти України, візьмуть і відмовляться від своїх загарбницьких планів. Ми маємо підсилювати сьогодні українське військо і йому допомагати, бо ситуація на фронті складна. До речі, щодо Куп'янська, пропагандисти змушені визнавати свої проблеми. Ну вот в Купянске что-то сделали. Для России это же, очевидно, сейчас направление не приоритетное. Завершили освобождение города Купянска. То есть все, закончили целиком. Да, то есть, вот так вот. Бачите, це, як виявляється, для них вже не пріоритетний напрям фронту, але одночасно тривають дуже важкі бої на Покровському напрямку, в районі Сіверська, на Новопавлівському і дуже тяжка ситуація на Гуляйпільському напрямку, навіть у самому місті вже присутні росіяни, і ми маємо запити, які треба закривати терміново негайно, тому що війську потрібні нові дрони, і я прошу про ваш донат на Русоріз. Ну а за минулу добу наші воїни отримали ще 415 нових FPV. Особовий склад 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади висловлює подяку спільноті Сергія Ставненка за надані дрони. Небесний Русоріз значно посилив можливості наших підрозділів у протидії ворожим БПЛА, підвищив рівень безпеки, позицій та покращив швидкість реагування на загрози з повітря. Ваша допомога безпосередньо підсилює боєздатність підрозділів і робить вагомий внесок у збереження життя наших воїнів. Щиро дякуємо за підтримку і активну позицію. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Бажаю міцного від бійців роти протитанкових ракетних комплексів 93-ї бригади Холодний Яр. Дякуємо спільноті Стерненка за ці прекрасні дрони на оптоволокні. Завтра вже вони поїдуть нищити ворога. Слава Україні! Героям слава! Я твердо переконаний, що у України усе ще є шанси і вистояти, і перемогти у російсько-українській війні. Та для цього ми повинні дуже серйозно змінитися. Для цього Україні потрібні реформи. Лишати усе як є зараз не можна, бо ми або змінимося, або загинемо.